якщо є закон, то він має виконуватись. І вказівки по виконанню закону не дають. Немає ніяких. Є закон. А закони ми повинні виконувати. Механізм виконання є. Будемо дивитися, як будемо виконувати. Ви громадяни, дуже добре, у мене запитання, як до громадянина України з Закарпаття. Чи вважаєте ви нинішню владу такою, яка захищає інтереси народу, яка стоїть за свій власний народ? Значить, давайте мене не втягувати в політичну ситуацію. Прошу. Геру, не втягуйте мене в політику. Міліція поза політикою. Ви чуєте мене? Міліція поза політикою. Не втягуйте мене в політику. Міліція зараз воює проти свого народу. Не знаю, де міліція воює проти свого народу. Давайте політичний мітинг не робити. Пане Василю.